Опівночі айстри в саду розцвіли. Умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекати, і в райдугу барвою життя обирати. І марили айстри в розкошнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях вижала сім казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в саду восени, так марили айстри і ждали весни. І ранок стрівав їх холодним дощем, і плакав десь вітер в саду за кущем. І вгледіли айстри, що вкола тюрма, і вгледіли айстри, що жити дарма. Схилились і вмерли. І тут, як на сніг, засяло сонце на трубі.